Війня всесвітня проблема, що супроводжує людство вже багато років. На сьогодні ми маємо надзвичайно велику різноманітність виробів для куріння: звичайні сигарети, IQOS, вейпи та інші. Вітаємо, що в Україні ринок електронних сигарет не врегульовано. Невідомо, якої якості пристрої та рідини до них продають українському споживачеві. Часто вони навіть не мають сертифікатів відповідності. Рідини для електронних сигарет здебільшого не браковані належним чином, тому дуже важко судити про те, що входить до їх складу. Електронних сигарет серед українських підлітків викликає значне занепокоєння, адже курить з них фактично кожен п'ятий. Нікотин викликає приємні ефекти у вашому мозку, але вони діють тимчасово, тож витягнетесь до очередної цигарки. Чим більше ви курите, тим більше нікотину вам необхідно, щоб почувати себе добре. Залежність виникає, коли вам потрібен нікотин, і ви не можете припинити його вживати. При спробі кинути палити ви відчуєте психічні та фізичні зміни. Важливо пам'ятати, що курити електронні сигарети шкідливо, навіть якщо вони не містять нікотин. Куріння негативно впливає на стан здоров'я, особливо коли це організм ще не сформованого підлітка. Куріння провокує виникнення раку легенів та інших захворювань дихальної системи. Куріння виснажує нервові клітини. Підлітки швидко стомлюються, стають неуважними та погано міркують. Куріння спричиняє патологію зорової кори, що змінює відчуття кольору і зорове сприйняття в цілому. Крім того, останнім часом окулісти ввели нове поняття тютюнова амбліопія, яка виникає як наслідок інтоксикації при курінні. Куріння серед підлітків часто несприятливо впливає на формування щитовидної залози, тягнучи за собою порушення сну та загального здоров'я. Куріння причасно зношує серцевий м'яз. За даними досліджень, якщо людина почала курити в підлітковому віці, ризик інсульту значно збільшується. На куріння збільшує ризик раку легенів та серцевих захворювань серед людей, близьких до курців. Доклавши разом зусиль, ми зможемо все подолати.